Liebe Hörerinnen und Hörer. Вітаємо вас, шановні слухачі. Сьогодні ви почуєте третю лекцію першої серії нашого курсу, яка називається «Готель Європа». Готель Європа. Чи пригадуєте ви експерименти, які ми проводили в останній лекції? Щоб полегшити процес оволодіння новою мовою, ми намагалися і намагаємося переконати вас свідомо застосовувати деякі навички, якими ви щоденно користуєтесь. Ми сподіваємось, ви помітили, це допомагає навіть у випадку, коли ви цієї мови ще не розумієте. Отже, прослухайте ще раз приклад із попередньої передачі. Спробуйте зосередитися на тому, що ви будете слухати. Dann abgespielt zu Breme. Breme, was macht er? Звичайно, ви почули, що у цьому репортажі йшла мова про футбол. Де все це відбувалося, вам теж було зрозуміло. Можливо, ви навіть почули німецькою «гол» і відмітили, з яким захопленням реагувала на нього публіка на стадіоні. Ще одна можливість полегшити процес оволодіння новою мовою – це звертати увагу на слова, знайомі вам з рідної або, наприклад, з англійської чи французької мов. Відшукайте такі слова в наступному фрагменті, і ви здогадаєтеся, про що йдеться. Thema unserer heutigen Sendung ist eine Reportage über Studenten, die Philosophie und Medizin studieren. Отже, під темою мався на увазі репортаже. Репортаж про студентен, студентів, які студірен, вивчають філософії, філософію і медицин, медицину. В сьогоднішній лекції ми хочемо навчити вас свідомо користуватися ще одним автоматичним прийомом. Коли ви чуєте чийсь голос, у вашій уяві сам по собі створюється образ того, кому цей голос належить. Переконайтеся у цьому, коли ми зараз представлятимемо вам головних дійових персонажів нашого курсу. Андреаса ви вже знаєте. Коли ви чуєте його голос, кого ви собі уявляєте? Меншен. Der Mensch. Wie ist der Mensch? Отже, це був Андреас, молодий чоловік приблизно років 25. Можливо, його голос нагадує вам когось, кого ви добре знаєте і кому навіть симпатизуєте. А зараз ми вперше представимо вам Андреаса офіційно, назвавши його ім'я та прізвище, і звернемося до нього «Herr», «пан». Das ist Herr Schäfer, Andreas Schäfer. Вам не раз зустрічатиметься ще один чоловік, якого звати доктор Тюрман. Що ви можете сказати про нього, слухаючи такий діалог? Ach, Frau Müller, wie geht's denn? Danke, gut. Wie? Was sagen Sie? Mir geht es gut, danke. Як ви почули, доктор Тюрман є старшим за Андреаса. І, звісно, ви помітили, що він розмовляє голосніше за інших, бо трохи недочуває. Може, ви хотіли б щось сказати про нього? Ну, наприклад, що він є сердечною людиною. Як ви гадаєте? З наступних передач стане зрозумілим, чи були ваші припущення вірними, а поки ми представимо вам його повністю, тобто назвавши ім'я, прізвище і титул. Das ist Herr Dr. Thürmann. І ще одна дійова особа нашого курсу. Послухайте, будь ласка. Die Gedanken sind frei. Wer kann sie erraten? Sie fliegen vorbei. Це був голос жінки, їй приблизно 40 років, чи не так? Вам буде не тяжко здогадатися, яке хобі має пані Бергер. Вона охоче співає. Отже, знайомтеся. Фрау, пані Бергер. Das ist Frau Berger. Ліза Бергер. Послухайте, будь ласка, голос наступного персонажу. Ach nein! Schon wieder so ein Zimmer.
So ein Mist. Ця молода жінка чимось роздратована. Ви почули це з її голосу. Ми назвемо її ім'я та прізвище. Das ist Hanna. Hanna Klasen. І ще одна фігура відіграватиме у нашому курсі дуже важливу роль. На жаль, шановні слухачі, особою її назвати не можна. Хто це такий, точніше, хто це така, знає лише Андреас. Послухайте її голос і скажіть, що він вам нагадує. Hallo. Hallo. Da bin ich. Може, це був голос комп'ютера? А може, джина з пляшки? А може, це розмовляв гном? У всякому разі, ця фантастична фігура жіночої статі розуміє німецьку мову і розмовляє нею. Її голос можна чути, але її ніхто ніколи не бачив, бо Екс, так звати цю казкову постать, є невидимкою. Саме завдяки Екс Андреас часто опиняється в дуже неприємних ситуаціях. Звідки він її знає, запитаєте ви. Але це вже зовсім інша історія, і ми розповімо її вам у 8-й лекції. До речі, ім'я Екс дав їй Андреас, і у перекладі це означає просто «з». Ich und Andreas und Frau Berger und Hanna und Dr. Türmann. Якщо ви, шановні слухачі, зв'яжете між собою за змістом дві сцени, які ви зараз почуєте, то дізнаєтесь, де відбуватимуться події нашого курсу. Першу сцену ви вже раз прослухали – це сцена з таксі. Чого ви, звичайно, не могли знати раніше – це те, що пасажиром таксі був саме доктор Тюрман. Прослухайте цей епізод ще раз і скажіть, куди хоче їхати доктор Тюрман. Hallo, Taxi. Guten Tag. Guten Tag. Hotel Europa, bitte. Hotel Europa, okay. Доктор Тюрман просить водія таксі відвести його до готелю «Європа». І друга сцена – телефонна розмова між Андреасом і доктором Тюрманом. Спробуйте здогадатися, де відбувалася ця розмова, а для цього зверніть особливу увагу на те, що скаже Андреас. Рецепціон, guten Abend. Wer ist da? Рецепціон, Hotel Europa. Wer? Wie bitte? Hotel Europa. Рецепціон. Сподіваємося, вам не важко було здогадатися, що доктор Тюрман дзвонив до рецепціон, бюро реєстрації вже знайомого вам готелю Європа, де Андреас працює портьє, пані Бергер – адміністратором готелю, а Ганна – прибиральницею. Дорогі слухачі, звичайно, в сьогоднішній передачі ви знову почули багато нового. Ми хотіли б ще раз окремо спинитися на деяких граматичних структурах. Ми познайомили вас з головними дійовими особами нашого мовного курсу. Якщо хочуть когось представити, кажуть «Das ist» – це є. «Das ist» Das ist. А потім називають, як це часто буває, наприклад, серед друзів лише ім'ям. Das ist Andreas. Das ist Hanna. Або називають ім'я та прізвище. Das ist Andreas Schäfer. Das ist Hanna Klasen. Перед чоловічим прізвищем кажуть Herr, пан. Перед жіночим – Frau, пані. Das ist Herr Schäfer. Das ist Frau Berger. Якщо той, кого представляють, має якийсь титул, то можна називати його перед прізвищем. Тоді це буде особливо ввічлива форма звертання, і треба додати, що деякі люди саме такому звертанню надають великої ваги. Das ist Herr Dr. Türmann. Thank you.
закінчення сьогоднішньої передачі пропонуємо вам ще раз послухати телефонну розмову в готелі. Ми не пояснювали вам її детально. Для початку важливо, щоб ви просто уявляли собі ситуацію в цілому. Це буде легше зробити, якщо ви самі собі задасте такі запитання, як, наприклад, хто розмовляє, де відбувається ця розмова, про що в ній йдеться. Думайте про ці запитання, слухаючи все спочатку. Rezeption, guten Abend. Wer ist da? Rezeption, Hotel Europa. Wer? Wie bitte? Hotel Europa, Rezeption. Ну як, зрозуміло, про що йшла мова? А ось чого саме хоче від Андреаса доктор Тюрман, ви дізнаєтеся з наступної передачі. До побачення. На все добре. Bis bald. Auf Wiederhören.